У регіоні поліцейські полку поліції особливого призначення відвідали тренінг щодо впровадження новітньої європейської моделі забезпечення правопорядку під час мирних зібрань. Під час навчань 70 спецпризначенців познайомилися з скандинавською системою охорони публічного порядку, а ще наглядно розібралися, як діяти у тій чи іншій ситуації. Та найголовніше – відпрацювали ці всі прийоми на практиці. Тренування пройшли на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. По завершенню всі учасники отримали сертифікати. У майбутньому цей досвід буде поширено на всі регіони нашої держави. Це дозволяє нам, по-перше, підвищити мобільність підрозділів, по-друге, мінімізувати кількість особового складу, який задіяний під час забезпечення публічної безпеки, а найголовніше – це встановити нормальні дієві стосунки з учасниками всіх мирних зібрань і масових заходів, які відбуваються на території регіону. Постійні комунікації, поліція діалогу працює з учасниками, організаторами мирних зібрань, що нам дозволяє максимально мінімізувати кількість подій та, в першу чергу, порушень, які відбуваються під час мирного протесту.